Казав, що сили немає. Давай, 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 все правильно. Двома, щоб ми в одному напрямку рухались. О, і піднімай. О, і піднімай. Сили набрав взагалі. Видно, хто кашу їсть? От якщо гриби дають. Двома. Двома. Давай правою, давай правою, бо ти нас врулюєш не туди. Інстаграмі, у Фейсбуці. От так справді круто. Тут справді лайки. Тут лайки. І діти мають гриби. Так, і діти грибуть. А тут вподобайки і всякі приколюшки. В нейтральних водах.